четвер прощатимуться ще з одним захисником – Володимиром Кондратюком. Сьогодні тіло 24-річного волинянина доправлять до батьківської оселі в село Ломачанка. Нагадаємо, солдат помер у військовому госпіталі Запоріжжя від одержаних поранень. Чин похорону відбудеться 10 серпня об 11 годині. Спочатку з ним попрощаються біля будинку його тітки в Уховецьку. А тоді відбудеться відспівування у місцевому храмі.